Олександр обходить своє подвір'я. Васька та його подруга в загоні. Вціліли. Поряд каченята та кури. Все гаразд. Уламки снаряду влучили в сусідній будинок. Каркас його лежить на подвір'ї. Перекриття даху тліє на землі. Олександр прихистив і сусідніх собак. Доглядає за ними та за своїм господарством. А це сусід, і мої сусідські. Мене їх на утосів, щоб кормлю всіх, тому що йде. Васька, Вася, Васька, іди що? Васька, іди, на. Васька, іди сюди. На. Держу, куди дінеся. Жити-то треба, по-любому, нагляд. Щось їсти треба, нагляд. Скільки хватить зерна, скільки викрадуть. Навпроти живе Тетяна. В жінки внаслідок ворожих обстрілів вигоріла половина садиби. Як ми її ліквідовували з сусідами, які тут осталися люди? Прибігали хлопці. В кого вода яка була? У нас ні світла нема, ні газу немає. Вода, яка в басейнях є, то ми там по пару відер хватали, що могли. Ветками тушили, камнями кидали, пісок. Кого що було, та й тушили. Самі, своїми силами. В центрі села вже шикується черга. Сьогодні привезуть продуктові набори та рюкзаки з побутовою хімією. Розвантаження. Починається видача. Пакунки такі, що не всі можуть їх самотужки донести додому. Ну, це допомога хороша. Ти роздавали через місяць, навіть більше ми отримали. Це дуже добре. І це у нас сім'я, звісно, три чоловіка. На місці працює заступниця голови громади Юлія Болгак. В боксах – олія, каші, макаронні вироби, консерви тощо. В рюкзаках – миючі засоби, зубна паста, порошок для прання. Місцева влада забирає це з гуманітарного штабу Червоного Хреста, говорить жінка. Заступник очільника Миколаївської обласної організації Червоного Хреста Аркадій Дабаян говорить, що така допомога може надаватись в залежності від потреби населення. Ця поміч оказується по лінії Міжнародного Червоного Хреста України. Частота її надання залежить від тих верств населення, яким саме вона оказується. Це або раз на місяць, або раз на два тижні, в залежності від конкретної категорії. Це продовольчі набори або побутова хімія. Люди в нас, ви бачите, всі чекають, нам допомагають всі, хто можуть. Зараз Галицинська громада надає посильну підтримку. Ну, нам трошки важко, бо в нас немає світла більше, ніж пів села і повністю село те, що на півдні. От. Але думаємо, що все-таки разом ми справимося. Люди виїжджають або в місто, або в сусідні села та дачі. Сказати, скільки людей залишилось в громаді, важко, говорить Наталія Панашей. Олександр Гордієнко, Юрій Руденко, Вікторія Андрушків. Єдині новини на Суспільному. Миколаївщина.